Це наш настоящий рибак. А, Тонік? Це ми кемпуємо. Жариться тут, бургери жариться. А ти що, красота. Все. Чисто кемпуємо. Тут цар сидить, отдихає. Нікіта стекловато робить. Це зелена. Там є красні, жовті, кисточки. Це ти кому, Нікіта, робиш? Давай, папі, зараз одну зробиш. По черзі треба доставати. Одного сахара і так мало вати.